Але для реалізації наших амбітних планів нам потрібні не лише мир та єдність країни, але й консолідація всіх патріотичних, проукраїнських і проєвропейських сил. Маємо постійно тримати в пам'яті суворі уроки національно-визвольних змагань 17-20-х років минулого століття. Тоді наші політики не змогли об'єднатися для того, щоб спільно протистояти агресії. Володимир Вінниченко боровся проти Михайла Грушевського. Сімон Петлюра проти Павла Скоропадського. Нестор Махно боровся проти всіх. Постійні чвари та конфлікти між видатними українцями призвели до втрати нашої державності. Висновки належить робити не лише з архівів столітньої давнини, але й з недавніх подій. Ми не сміємо повторити старі помилки і маємо забезпечити злагоджену роботу президента Верховної Ради України і уряду України.